Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Напередодні будь-якого свята хочеться порадувати гостей дуже оригінальними і смачними закусками. Ділюся рецептом ось таких 3 варіантів канапе на шпажках. Це дуже смачно, оригінально виглядає на столі, і я впевнена, ваші гості будуть у захваті від таких закусок. Отже, зберігайте рецепт, приготуйте і порадуйте близьких смачненьким. Такі канапе робляться досить швидко, і навіть якщо гості вже на порозі, повірте, друзі, такі канапе можна зробити дуже-дуже швидко. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю із того, що беру скибочки батона, і ось така формочка в мене є, і вирізаю основу для наших канапе. Це в мене буде 6 штучок ось таких у вигляді квіточки, і також в мене є ще ось така насадка для кондитерського мішка, і я роблю такі кругленькі основи. Ви можете зробити будь-з чого, може якась маленька скляночка є, і ось 12 штучок в мене всього буде для перших 2 варіантів канапе. Ось так беру вершковий сир і змащую кожен оцей шматочок батона, і далі підготую продукти для першого варіанту. Ось у мене листочки салату. Я роблю ось так, ділю їх на 12 частинок. І тепер беру шпажки, ось такі в мене дуже симпатичні, вони довжиною 10 см. І збираю ось маслинка, далі листочок салату, тепер ковбаска, ось таких 2 скибочки, складаю їх ось так, дивіться. Далі сир, мені треба зробити 6 таких от кубики, і також на шпажку, далі листочок салату знову, і основа оцей шматочок батона, який я змастила вершковим сиром. Такий от перший варіант канапе. Дивіться, друзі, дуже симпатично. І таким же чином роблю всі 6 моїх штучок. Це перший варіант закуски. І далі другий варіант. Беру огірочок і за допомогою ножа для чистки овочів ось так роблю ось такі слайси. І далі паперовим рушничком прибираю зайву вологу. Далі знову беру листочки салату і також на 12 частинок розрізаю. Ну і починаю збирати другий варіант. Помідорка черрі, далі листочок салату. Тепер в мене ось така маленька кулька моцарели, знову листочок салату, і далі огірочок, ось так гармошечкою складаю його, і в кінці шматочок батона, змащений вершковим сиром. Ось, друзі, подивіться, як красиво вже вийшло. Як бачите, все досить швидко. І далі третій варіант канапе. В мене сир камамбер, розрізаю його ось таким чином, такими трикутничками, мені потрібно буде 6 штучок. Ну і далі ще один сир, в мене копчений, дуже рекомендую, це дуже смачно у таких канапе. Можете взяти будь-який сир, який вам подобається, і розрізаю на 6 ось таких от скибочок. І далі хамон, я його вже звернула ось таким рулетиком і ділю навпіл, і також 6 шматочків потрібно. І далі вже також починаю збирати виноград, спочатку перший, далі
хамон. Це дуже поєднання смачне. Спробуйте, друзі, обов'язково. Це неймовірно смачно, такий пікантний, дуже виходить смак. І далі сир копчений у мене гармошечкою і огірочок гармошкою. І в кінці ось сир, друзі, камамбер досить красиво виходить і, повірте, дуже-дуже смачно. Ось яка краса вийшла. Ну і все, друзі, виклала на блюдо для подачі, і ви просто подивіться, яка це краса. Закуски просто чудові і на столі виглядають дуже ефектно і по-святковому. Отже, друзі, зберігайте відео і приготуйте. Як бачите, це неймовірно красиво і смачно. А також дивіться інші відео на каналі, там є ще багато ідей для ваших кулінарних шедеврів. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!